доброго вечора всім. Мене звуть Олександр. Навіщо Порошенко сідає російським строковикам на обличчя? Тому що вони ще пороху не нюхали. Чому Ірина Федишин не може нормально подрочити чоловікові? Бо в неї малесенькі долоньки. Поаплодуйте, хто користується телеграмом. Ви знаєте, до початку війни дуже розповсюджені в телеграмі були дитячі групи смерті. Хтось чув про такі групи смерті? Це жахливо, це, знаєте, такі телеграм-групи, де дітей доводили до самогубства та змушували їх вистрибувати з вікна. І це жахливо. Але мені завжди було цікаво, як такі групи працюють в селах. Ну, там, де немає багатоповерхівок. Я просто зараз уявляю, що адміністратор пише «Пригай». І через дві секунди відповідь «Пригнув, що далі?». Та я ху його, що далі. Йди на дискотеку, скажи, що ти городський. Дуже не люблю ходити в тренажерні зали, бо мене бісить ось цей тупий качковий гумор в роздягальнях. Я його просто не переношу. Знаєте, ти заходиш і починається оце, сижиш, Валірчик, а ти пойди, короче, в женську роздівалку, скажи, що ти пекарь. Булочки рішив перевірити, понял? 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 Вже кулак йому в сраку запхає. Понял? А он не понял. Ще до таких, як я, обов'язково підходить якийсь качок зі словами «Шо ти, Геркулес, єбать?». Я одного разу не витримав, дістав меча, відрубав йому голову, і в нього виросло дві голови, і він вже в дві голови мені каже, що ти Геркулес, єбать. Але більш за все мене дратує ось ці спонтанні підстрахування, коли ти робиш в тренажерці якусь вправу. Знаєте, я пам'ятаю, якось робив вправу, і до мене одразу пристроївся якийсь тіп і такий, давай, хороший старичок, жмі, да, хорош. За сиськи вже мене мацає, такий, давай, хорош, жмі, старина, жмі, хорошо, і пішов. Я подумав, може так треба? Потім наступного дня підійшов до іншого хлопця, каже, можеш, будь ласка, мене підстрахувати? А він такий, я тут не треба страхувати. Я такий, ну добре, і далі стою і спандера жму. Знаєте, дуже багато речей дратувати почали мене під час війни, особливо. Мене ще й до війни багато чого дратувало. Мене дуже дратувало спілкуватися з більш успішними друзями. Друзями, які успішніші за тебе. Поаплодуйте, в кого є такі друзі. Це просто неможливо. У мене є такий друг, з яким я якось зідзвонювався, і він такий, що до старичок, як діло? Я такий, да нормально, отлично все, а ти як? І він мені відповідає, та поняв, кручусь зараз потихонечку. Шлюх на вертольоті їбу. Поняв, прям на лопастях сижу. Кручусь потихонечку і їбу. Ну а ти там що, хуї сосеш? Ну з днем рождения тебе. Але я теж люблю вийобуватися, я не скриваю цього. І я всім кажу, що я дуже багато читаю. Але, на жаль, це не так, тому я всім кажу, що я дуже багато читаю книг про саморозвиток. Ну тому що книг про саморозвиток настільки багато, що яку б назву ти не сказав, всі будуть вірити, що така книга дійсно існує. Пам'ятаю, якось сидів в компанії і кажу, ну, я зараз читаю Джима Джейкобсона «Прибери штори в своїй голові». І хтось каже, о, я теж цю книгу читаю. Я кажу, не пизди.
про що там? Ну там про штори в голові, я думаю, блядь, правда читаю? Треба і мені почитати. Дуже романтична людина, я дуже романтична людина. Люблю робити всякі романтичні сюрпризи. Якось для своєї жінки зробив сюрприз, я підговорив вуличних музикантів, щоб вони з'їбали кудись. Ну, ми просто живемо біля переходу. Це неможливо терпіти. Так хоч на день народження в тиші посидимо. І ви знаєте, мені здається, що я дуже гарний чоловік, але в мене є невеличка проблема. Як вам сказати? Я не знаю, як правильно збуджувати словами в ліжку. Вибачте мене за такі інтимні подробиці. Якось вранці я вирішив поприставати до своєї жінки. І знаєте, якою фразою я вирішив її збудити? Виєбу тебя. Спозаранку. Спозаранку. В чисто поле. Вийду. Молока парного вип'ю. Да виїбу, голубушку. Дружина каже, тихо вночі, іди подрачи. Знаєте, ми часто з дружиною сваримося, тому що я ходжу без обручки. Але це моя принципова позиція. Тому що мене дратує реакція жінок, якщо я випадково подивився на них в обручці. Знаєте, ти тільки подивився, одразу починається це. І що ми дивимося на мене? Що ми дивимося на мене, я питаю? Я що, не бачу, що в тебе обручка там? Що, думаєш, я не бачу? Що, трахнути мене хочеш? Трахнути мене хочеш? Може, цицьки тобі показати? Цицьки тобі показати? Подобається тобі? Подобай, на, дивись, блядь! Дивись, сраний ти збочений! Молочка, може, хочеш попити? Молочка хочеш попити? Ненавиджу вас всіх! Я кажу, тьоть Тань. Христос воскресе. Знаєте, я дуже закомплексована людина, тому через війну мені стало ще важче, тому що в мене поганий зір. І коли я бачу, читаю надпис «Русський воєнний корабль, іди нахуй», я бачу лише «Іди нахуй». Якось їхав в таксі, побачив там надпис «Іди нахуй». Я вдягнув окуляри, а там було написано «Іди нахуй, підорочкастий». Я з дитинства гуморист. Ну, мені правда, мені просто родичі завжди, навіть коли приходили, вони казали, ой, наш Сашенька, ну такий юморіст. Ну такий юморіст. І я завжди боявся, що хтось запитає, який юморіст. Боявся правди. Хтось запитає, який юморіст. Да хуйовий он юморіст. 5 років малому, ніхуя шуток нових ні. І ви знаєте, мені завжди було цікаво, що коли в мене збиралися родичі, завжди були якісь старші родичі, які казали, як все було в їхні часи, що в їхні часи було все набагато тяжче. І мені, я пам'ятаю, якось бабуся казала, ось в наші часи автобусів вже ж не було. Не було автобусів. Так, пішки. Пішки всі ходили до школи 10 кілометрів кожного дня, ось так ось. І поруч сиділа прабабуся.
і казала: «А в наші ж часи пішки не було». «Не було пішки?» «Так, на птеродактилях сідали всі і летіли до школи. А як ви хотіли?» Я кажу: «Бабуся, ти серйозно?» А вона мені каже: «Ааа!» і полетіла. І я хочу, щоб коли я став таким дідуганом, який розказує, як все було в його часи, щоб я був максимально їбанутим стариком. Знаєте, таким, який повну нісенітницю казав, яка взагалі не в'яжеться із тим, про що кажуть. Ну там ми зібралися, і хтось каже: «Ой, ми минулого тижня їздили на сноубордах, каталися, так круто було!» Я сиджу, пюреху хаваю, такий: «Ось я пам'ятаю, в мої часи, значить, береш гуся за шию і хуяриш об стіну!» І все, і замовка. Мене потім питають: «Дідусь, а це ви до чого?» І я такий: «Ааа!» і полетів. Поаплодуйте, хто любить ходити в кіно, хто любив ходити в кіно до війни. Я теж дуже люблю кіно, і мені завжди було цікаво, як вдома поводяться актори озвучки нашої. Ну, знаєте, ці люди, які на роботі кажуть щось на кшталт: «О, ти навіть не уявляєш, в яку халепу ти втрапив, покидьок. Але присягаюся Господом Богом, Елвісе, що твоя тупа, смердюча дупа горітиме в довбаному пеклі, сучи ти сину!» Ну, мені просто цікаво, як ці люди... Дякую. Мені цікаво, як ці люди вдома сперечаються з дружиною, хто першим піде в туалет. «А знаєш що, кохана? Ти можеш робити там все, що тобі заманеться, але спочатку я пішов срати! Та коли я вийду, я хочу, щоб той довбаний бляха-сендвіч з тунцем лежав на моєму клятому бляха-столі у торопала Хвойда!» І дружина йому каже: «Коля, заваль їбала, блядь!» «Ти мені, блядь, Смарч Сімса не зміняєш, петух!» «Та що ти таке верзеш?» І голос зі спальні: «Ми просто друзі!» На цьому в мене все. Дякую. Дякую дуже.